відкритий спортивний майданчик та зону відпочинку, де провести вільний час матимуть змогу всі охочі, облаштують у сквер-парку Набережна Валенберга. Очільник громадської організації «Закарпаття Спорт» каже, ідея виникла, бо саме таким чином можна залучити якомога більше дітей та дорослих до здорового способу життя. Тут буде можливість у дітей і у дорослих займатися безплатно, під руководством тренерів. Це буде така круглогодична, функціональна спортивна площадка. Я думаю, це інтересний проєкт, і ми його скоро реалізуємо. До того ж, з дітьми на новому майданчику займатимуться професійні спортсмени. Спортсмени по боротьбі, видаючися борці, боксери, ті, хто представляє Мукачева на мировій, на міжнародній арені, тренера, вони будуть всі участвувати в цьому проєкті. Фінансуватиметься проект за кошти інвесторів. Проте спочатку потрібно, аби його затвердили на містобудівній раді, передали цю ділянку в користування, а також, аби депутати ухвалили рішення на сесії міської ради. Попередньо ж відбулася зустріч із міським головою, на якій він пообіцяв підтримати таку ініціативу. Я впевнений, що наші архітектори це підтримують. Якщо ні, я буду їм лобіювати, щоб підтримали. Створення такого спортивного майданчика перетворить парк, де збираються наркомани та особи, які зловживають алкоголем, на місце відпочинку для дітей та дорослих, каже очільник громадської організації «Закарпаття Спорт». За його словами, реалізацію проекту планують запустити уже на початку весни.